Україна є третьою країною в світі, яка проводить молитовні сніданки. Започаткувала цю добру справу Америка, в Вашингтоні вже більше 60 молитовних сніданків пройшло, в Великобританії, в Лондоні теж проводиться, і Україна проводить сьогодні 6-й молитовний сніданок. Ми цим молитовним сніданком підкреслюємо, що події, які відбуваються в світі, залежать від Бога. І тому ми збираємось не для того, щоб тільки поїсти, а для того, щоб помолитися Богу, щоб Господь допоміг нам насамперед встановити мир і мир на нашій рідній українській землі. Бо, як ви знаєте, агресор не вгамувався ще і продовжує війну проти братнього українського народу. Тому ми сьогодні помолимось, щоб Господь допоміг нам досягти цього жаданного миру. Помолимось молитвою, якою навчив нас молитися Господь наш Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Шановні друзі, дорогі браті і сестри, учора пішла з життя велика і світла людина. Великий українець, верховний архієпископ, емерит, блаженніший Любомир Гузар. Безсумнівний моральний авторитет українського народу. Вічна я вам пам'ять та вдячність від українського народу. І сьогодні в наших молитвах ми будемо вгадувати і владику Любомира. У нашому парламенті вже утворилась добра традиція молитовного сніданку. Така практика існує у парламентах понад 100 країн світу. Сьогодні це вже наш 6-й молитовний сніданок. І я щасливий, що ця духовна практика об'єднує не лише і політиків, а й лідерів та представників провідних церков та релігійних організацій в Україні. Тут пригадуються слова Господа з Євангелія від Матфея. «Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них». Це насправді є змістом і принципом нашого щорічного молитовного сніданку. Ми збираємося в молитві. І я радію, що тут сьогодні ми можемо говорити про Бога, про нашу віру, про нашу традицію, про речі, які роблять нас сильнішими духом, речі, які нас єднають. А це так важливо Україні, яка бореться за свою незалежність, яка повстала проти облуди і зла, несправедливості та зовнішньої агресії. Я часто згадую минулорічний молитовний сніданок, коли ми були теж тут, в цьому приміщенні. Тоді він був 5-й, і мені дуже запам'ятались слова, які минулого року сказав з цієї сцени присутній тут Даг Бьорлі, голова оргкомітету національного молитовного сніданку у Сполучених Штатах Америки. Він розповів, що президент Сполучених Штатів, бойовий генерал, один з головних воєначальників Другої світової війни, кавалер багатьох нагород,
коли став президентом, одного разу зібрав своїх радників і міністрів і сказав, що справ і викликів так багато, а відповіді на них такі складні, що нам залишається молитися і сподіватися на допомогу Бога. Так зародилась традиція молитовних груп та молитовного сніданку у Сполучених Штатах Америки. Але ця історія мене дуже вразила тому, що подібно так і в 14-му році, тоді Олександр Валентинович, нам доводилось ухвалювати дуже складні рішення. І виклики були дуже складними, їх було дуже багато. І доводилось давати на них непрості відповіді на ці виклики. І я переконаний, і тоді ми встояли тільки тому, що перебували під Божою опікою. Ми усвідомлюємо, якої б влади людина не досягла, але вона не всесильна. І тут згадуються слова, які ми часто зустрічаємо у Біблії, в псалмах «Господь моя сила». Сьогодні, як вже згадували, Міжнародний день захисту дітей. І я радий, що вперше в історії молитовних сніданків тут сьогодні присутні і діти. Це і діти-сироти, які знайшли свої сім'ї. І це ці діти героїв, які поклали своє життя за незалежність України, за наш з вами спокій, за весь вільний світ. І я радий, що сьогодні ми маємо можливість подякувати цим дітям за їхніх батьків-героїв. Сьогодні ми маємо можливість усі разом помолитися за цих дітей. І тут згадується подія, описана євангелістом Матфеєм. Коли Ісус просив, щоб до Нього привели дітей, Він молився за них. Але Його учні не пускали всіх охочих дітей. І Господь сказав: «Оближте дітей і не забороняйте їм приходити до Мене, бо таких є Царство Небесне». Господь нам чітко вказує на важливість опікуватися сиротами. У соборному посланні апостола Якова знаходимо такі слова: «Чистота і непорочна побожність перед Богом і Отцем є в тому, щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхніх скорботах». Тому дякую усім, хто не лише у цей день, а постійно дбає про дітей, опікується сиротами, бере їх на своє виховання. Адже сьогоднішні діти – це майбутнє нашої держави. Дбаючи про дітей, дбаючи про сиріт, вкладаючи у їхню освіту, їхній добробут, ми інвестуємо у майбутнє нашої нації, у майбутнє нашої держави. Щиро вітаю усіх співвітчизників, особливо дітей, з тим святом. Дорогі друзі, наша держава може пишатися не лише міжконфесійним миром та порозумінням різних конфесій, а й активною їхньою співпрацею. І хочу відзначити активну роботу, яку проводить Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Така єдність зміцнює нашу державу. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій України, члени якої сьогодні є тут, демонструє всьому світові, що діалог і співпраця між представниками різних релігій можлива, і вона в найбільшій мірі сприяє розвитку української держави. Я вдячний вашим спільнотам за духовну і гуманітарну підтримку та допомогу воїнам, які боронять незалежність України та спокій всього вільного світу, за допомогу переселенцям, постраждалим від російської агресії у Криму та на Донбасі. Я дякую за мужню та жертовну працю військових капеланів на фронті. Я радий, що сьогодні тут серед нас присутні люди, які несуть хрест капеланського служіння для наших військових на передовій. Як голова Верховної Ради України заявляю, що ми не дозволимо російському окупанту розхитати і порушити міжконфесійний мир в Україні через своїх агентів впливу.
і на різні спроби ворога дамо рішучу відсіч. Я пишаюсь тим, що в українському парламенті існує група депутатів, яка проводить щотижневі зустрічі з вивчення Біблії, і входять до неї представники різних фракцій і груп. Приємно, що тут політики не розділені, а об'єднані спільною метою. І дуже надихає, що рік від року кількість учасників молитовного сніданку збільшується. Розпочинаючи цей молитовний сніданок, сподіваюсь, що він нас ще більше об'єднає і зміцнить у спільній молитві. Закликаю усіх громадян України та наших друзів до єдності перед нашими спільними викликами. Закликаю усіх у своїй діяльності завжди бачити головне, завжди бачити ціль – сильний, заможний український народ, сильну, єдину і успішну європейську державу. Завжди бачити Україну у вірі в Бога служити Вітчизні. Слава Богу! Слава Україні! Захід, який є об'єднуючий по своїй суті, який несе тепло, розуміння, якого нам іноді так не вистачає. Я вдруге беру участь у цьому заході, і для мене це висока честь. Аналізуючи те, як ми пройшли цей рік, навряд чи ми можемо сказати, що він був простим. Але я точно знаю, що та молитва, яка була звершена у цій залі рік назад, допомогла нам в багатьох дуже складних питаннях. Ми іноді дуже роз'єднані, іноді нам не вистачає мудрості, але на наших плечах лежить надзвичайно велика відповідальність за прекрасну європейську країну. І сьогодні суспільство вимагає від нас тільки єдиного, що ми маємо бути єдині, ми маємо боротись за те, щоб країна стала успішна, щоб на нашу землю прийшов мир, щоб врешті-решт ми змогли реалізувати всі свої бажання і прагнення. За всім цим стоїть беззаперечно віра, важка праця і має бути результат. Я глибоко вірю у те, що наступний рік, до наступного молитовного сніданка, він буде, напевно, не менш складним, але він має бути успішним. Ми маємо виграти ту боротьбу, яка йде багато віків, за прекрасну нашу державу, за благополуччя українського народу. І на цьому шляху віра, молитва буде завжди нам допомагати приймати вірні рішення і долати труднощі, які б вони не були. Тому сьогодні я хочу особливо підкреслити, що цей молитовний сніданок стає дуже доброю традицією для нашої країни. Цей молитовний сніданок приносить в наше життя єдність. І я хотів би, щоб ми це берегли, розуміючи, що саме від нас в цей історичний момент боротьби за нашу незалежність залежить рішення, які мають значення для кожного громадянина нашої країни. Хочу подякувати всім тим, хто сьогодні у цій залі. Хочу сказати, що ми дуже добре розпочинаємо наш черговий робочий день. Хочу побажати, щоб наступний рік до молитовного сніданку був під зіркою успіху кожного з нас. Хочу побажати, щоб ми були єдині, успішні, щоб наша країна процвітала і щоб нам завжди допомагав Господь. Слава Україні! Благослови президента України, прем'єр-міністра України та всіх членів українського уряду. Нехай твоя охорона перебуває на них та їх сім'ях. Даруй їм надприродньої мудрості в прийнятті кожного рішення на благо України. Дай кожному міністру, кожному керівникові і усьому народові України наснаги та сили реформувати кожну сферу держави. Допоможи підняти економіку та рівень життя на найвищі сходинки в світі. Молимо Тебе, Господи, за всіх лідерів та керівників усіх країн.
На них лежить величезна відповідальність за долі своїх країн і усього світу. Дай їм, Боже, віри, надії, любові, смиріння, терпіння і мудрості. Твоєї любові, Твого смиріння, Твоєї мудрості. Просимо для них Твого благословення та Твоєї благодаті. Праведність людей підіймає, а беззаконня та сором народів. Це сказано у приповісті Соломона. Боже, благослови Голову Верховної Ради і кожного народного депутата України. Даруй їм бачення і мудрості писати та стверджувати закони, які будуть основані на одвічному Твоєму законі. Нехай праведність і мир царюватиме в стінах парламенту. І Твоя воля нехай здійснюється як на небі, так і на землі, в законотворчій сфері держави. Боже, благослови кожного голову державних адміністрацій в Україні, міського та сільського голову, місцеві депутатські ради, творець неба і землі. Ти надав їм можливість жити і служити народу і тобі на місцях. Нехай надприродне бачення розвитку кожної області, району, об'єднаної територіальної громади, міста і села прийде з неба. Візьми унікальності кожної області та створи чудо преображення кожної частини України. Суддів та урядників настановиш собі в усіх містах своїх, які Господь, Бог твій, дає тобі по племенах твоїх, і вони будуть судити народ справедливим судом. Не викривши закону, не будеш дивитись на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. За справедливістю, лише за справедливістю будеш гнатися, щоб жити і заволодіти краєм, що Господь, Бог твій, дає тобі. Господи, благослови праведністю і чесністю судочинство та правоохоронну систему в Україні. Кожному суддю та правоохоронця надихни триматися в справедливості та виносити рішення з мудрістю і страхом Божим. Замість батьків твоїх будуть сини твої. Їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть. Книга Псальмів 44. Творець неба і землі, підійми молоде покоління лідерів, які будуть здатні брати відповідальність. Благослови їх ефективно працювати та будувати країну в цінностях Царства Божого. Нехай сила, креативний розум і наснага супроводжують їх в досягненні величезних цілей в розвитку своєї батьківщини – України. Ваше блаженство, ваше високе просвященство, всечесні отці, шановні українці! Це дійсно велика честь бути сьогодні серед блажених отців та вельмишановних гостей на щорічному національному молитовному сніданку. В молодій Україні національний молитовний сніданок – відносно нова традиція. Вона покликана сповнити наші серця миром, надією та любов'ю. Але він набув для нас сакрального значення саме у найдраматичніший період новітньої історії українського народу. І для мене, як для християнина, особливу силу має спільна молитва за мир та добробут на нашій землі, коли ми боронимо свою незалежність, свободу та мрію жити у кращій державі. Дуже боляче, що у цій боротьбі через кремлівську агресію ми втрачаємо найкращих синів і дочок неньки України. Українська армія захищає весь свій народ від жахів війни. В свою чергу ми, незалежно від конфесій і розповідань, повинні молити за свій народ і за наших братів і сестер, хто ціною власного життя відстоює світле майбутнє європейської України. Але не тільки молитвами, але й справами потрібно зміцнювати вітчизняних захисників, їхній дух та віру. Для цього тут, у мирних українських містах, суспільство має бути згуртоване, глибоко поважати одне одного, незалежно від віросповідання, кольору шкіри та інших відмінностей. Україна переможе у цій війні, і коли переможці повернуться додому, їх повинно зустріти сповнене любові і божественної віри суспільства. Зі свого боку, держава піклуватиметься про соціальний захист наших мужніх воїнів, і ми докладемо всіх зусиль, аби хоробрі захисники вітчизни мали гідне, мирне життя. Вже не перше століття
Український народ йде тернистим шляхом випробувань до свого едему. Через війну та окупацію мільйони українців змушені були полишити свої домівки та рідні краї і почати будувати власне життя з нуля. Важко уявити, скільки мужності і віри потрібно для такого кроку. Разом із тим, так само мільйони українських громадян залишаються на окупованих територіях Криму і Донбасу, чекаючи відновлення справедливості і повернення під крило української держави. Це чергове випробування, але не лише окремих жителів, а всього українського суспільства. Ми повинні проявити підтримку та любов одне до одного, гостинність до знедолених та мужність для остаточної перемоги і досягнення миру на нашій землі. Кажуть, Бог випробовує найсильніших. Україна спокон віків має особливий зв'язок із небесними покровителями. Випробування, які із гідністю зараз долають українці, доводять особливу місію нашого народу, прописану десь у Небесній канцелярії. За останні 4 роки ми всі стали могутньою силою, що здатна змінювати історію та створювати майбутнє за власними правилами. Надзвичайно приємно бачити тут сьогодні стільки поважних людей, які представляють різні суспільні групи, але об'єднані єдиною цінністю – любов'ю до України. Хай Господь подарує Україні мирне небо, квітучу землю та щасливих дітей, а нам дасть сил оберігати цей скарб. Слава Україні! Ваше блаженство, високопреосвященство, преосвященство, всечесні отці, брати і сестри, вельмишановний пане Голово Верховної Ради, мир вам! З цим привітанням Воскреслого Ісуса я звертаюсь до всіх учасників молитовного сніданку, до всіх в Україні та за її межами, бо понад усе наша країна прагне миру. Звертаюсь від себе особисто і від нашої фракції політичної сили «Народний фронт» в Верховній Раді України. Сьогодні всі ми зібрались заради важливої спільної справи – молитви за Україну та її людей, молитви за злагоду та мир в нашій державі. Слово «мир» вживається в Біблії 247 разів, слово «війна» в 10 менше. І ця різниця – потужний знак, величний символ неминучого торжества миру на землі, миру між людьми, миру в душі над війною, насильством і злобою цього світу. Я і мої побратими, які пройшли війну і бачили смерть, вміємо цінувати мир та життя. Ми боронили, боронимо і боронитимемо мир на нашій землі до останньої краплі своєї крові. Робили і робитимемо все, аби припинити страждання, руйнування і смерті, які несе із собою війна. Ми твердо переконані, що усім нам потрібен мир, але не ціною незалежності і свободи України. Стан без війни, якщо топчеться людська гідність, права людини, воля народів – це ще не мир. Це лише відсутність воєнних дій, за якою стоять недовіра, підозрілість і страх. Тому сьогодні давайте молитись за справжній тривкий мир, який постане зі справжньої поваги до людини, яка зберігає у собі іскру Божої подоби, за мир, який зміцнить устремління народів до свободи, за мир, який утвердить мій народ у вільній сім'ї європейських народів. Я знаю, що до нашої молитви подумки приєднаються і ті мої друзі, яких немає сьогодні у цьому прекрасному залі. Хто охороняє нашу землю на передньому краї боротьби з агресором, хто її відстоює на дипломатичних фронтах, хто вкладає в нашу землю весь свій інтелект і важку працю. Я переконаний, що сил нам усім надають ті герої, які віддали своє життя в боротьбі за мир та волю на землі нашій і стали ангелами-охоронцями України на небесах. І хай щира молитва за мир усіх нас, хто зібралися тут сьогодні, і тих, хто приєднується до неї, з усіх різних куточків нашої країни і поза нею, буде почутою. Брати, сестри, сьогодні дійсно знаковий день. Він знаковий тому, що всі ми, незалежно
від того, до якої конфесії належимо, незалежно від того, до яких політичних сил належимо, зібралися в цьому залі, щоб сказати слова любові до Бога, до людей, один до одного. І це той шлях, який єдиний веде до храму. Але я не можу не розпочати з того, що країна втратила зараз Любомира Гузара, людину, яка є одним з духовних батьків української нації. Він є одним з великих патріотів України. Він був серцем України, і його голос завжди звучав як голос правди. І світла пам'ять йому завжди буде в наших серцях, а він завжди буде з Україною. І ви знаєте, серед виступаючих у мене було таке доручення подякувати всім організаторам цього сніданку. І я щиро дякую за це. Але я не можу не згадати, що в цьому році пішов з життя духовний наставник багатьох людей. Легендарна людина в світі. Людина, яка майже 60 років плекала національні сніданки, як в Сполучених Штатах, так в інших країнах світу, в Україні, це Даг Коен. Це людина, яка об'їхала всі країни світу. Всі. Немає жодного куточку землі, в який би він не заїхав. І його місія була в тому, щоб мирити людей, мирити народи, єднати лідерів. І те, що в Сполучених Штатах 65 разів проводився національний сніданок молитовний, це його, в тому числі, вагома заслуга. І те, що шостий раз сніданок проводиться в Україні, це теж велика частина його заслуги. Ви знаєте, що коли ми з ним прощалися, він, власне, завжди був з нами там, але у нас були рукою написані його слова. І знаєте, що він написав при своєму житті, своєю власною рукою, як головні слова? Він виписав з усіх книг, всіх віруючих планети, з усіх релігій, він виписав слова про важливість любові одного до одного. Тобто важливість любові до Бога і до людей. І він ще раз підкреслив, що це є в усіх релігіях, це є в усіх віросповіданнях, і це є основою. І він так жив. І, дорогі друзі, ми можемо говорити красиві слова з трибун. Ми можемо бути прекрасними, мирними, лагідними на молитовних сніданках. Але якщо ми не будемо жити, люблячи Бога і люблячи людей, насправді в повсякденному житті, то тоді багато чого нічого не варто. У мене є один близький друг, він сказав, ти знаєш, я, каже, спробував прожити строго по заповідям Божим 10 днів, нічого не порушуючи і дійсно сповідуючи те, що нам завіщав Ісус, і живучи так, як нам заповів Ісус. І він сказав, я не зміг цього зробити. І Даг Коен, коли йшов в життя, а я з ним бачилася, ну, незадовго до того, він взяв мене за руку і каже, якщо б, каже, ти знала, який я грішний, ти би, каже, ніколи не подала мені руки. Хоча насправді в наших серцях він був святою людиною. Тобто знати це, розуміти і намагатися жити так, як, власне, нас веде Ісус, це велика сила потрібна і велика мудрість. І знаєте, що я зараз згадала? Я згадала одну з притч Ісуса про доброго виноградаря. Він прокинувся вранці, і світом сонця він найняв на роботу частину своїх працівників і пообіцяв їм сплатити за їх роботу. Потім він побачив, можливо, робота не так інтенсивно йде, і він подумав, можна ще когось найняти, і він вдень вийшов і запросив ще працівників і сказав, я вам заплачу. А потім, коли до вечора вже залишалося зовсім мало часу для роботи, він вийшов і ще запросив людей і сказав, будь ласка, прийдіть, я сплачу вам все.
І люди виснажливо працювали, і коли закінчився день, він спочатку закликав тих, кого запросив останніми ввечері, і дав їм по одному динарію. А потім він запросив тих, кого він покликав вдень. Вони працювали півдня, вони знають, чи вони виснажливо це робили, але він їм теж заплатив по одному динарію. А потім останніми він запросив тих, кого вранці поставив на роботу. І теж заплатив їм по одному динарію. І що тут почалося? Почалися обвинувачення один одного, що я ж більше працював, я ж поклав свою працю, я ж зробив неймовірні речі, а той прийшов ввечері, і він не встиг стільки напрацювати. І насправді оцей такий, знаєте, розбрат, він говорив про нерозуміння працівниками однієї важливої речі, про яку нам хотів сказати Ісус, що господар найняв всіх працівників на роботу, розуміючи, що їх робота однаково важлива для того, щоб виноградник був красивим, щоб він приносив плоди. Всіх однакові зусилля потрібні були господарю. І немає перших, других або третіх. Всі вклали свій безцінний вклад в те, щоб цей виноградник був унікальним і служив на благо інших. Нам Господь з вами подарував фантастичний виноградник – це наша Україна, це наша земля. Це наша з вами справа – зробити так, щоб ми і для себе, і в Європі, і в світі мали найкраще, що можемо разом зробити в цьому винограднику. І немає перших, других, третіх, ми всі рівні. Ви знаєте, багато поколінь поклало своє життя за те, щоб Україна була незалежна, щоб вона отримала право будувати своє життя. Сьогодні українці кладуть своє життя, щоб дати нам шанс жити, щоб зберегти нашу незалежність, суверенність, наше право будувати свою країну самостійно. Сьогодні ми привели з собою дітей. За нашим столом сидить Михайло Красильников. Це дитина командира батальйону, який на передовій, який всі ці роки в самих гарячих точках. Його батько живий, але ті, хто воював з його батьком, частини вже немає на цьому світі. І в той час, коли частина України живе мирно, наші українці, наші герої кладуть своє життя, здоров'я, сили, всі можливості. Вони не рахуються з тим, що їх життя може закінчитись кожну хвилину. А ми живемо в мирній частині України. І ми мусимо постійно думати про те, яка жертва приноситься там, а що ми робимо тут. І ви знаєте, я думаю, що коли господар наймав працівників виноградник, він навіть думки не міг допустити, що які працівник, будь-які, або частина з них, почне замість того, щоб піднімати цю лозу, топтати, ламати, або, наприклад, найдорогоцінніші плоди цього винограднику перераховувати на свої власні рахунки. Він навіть допустити думки такої не міг. Дорогі друзі, я хочу, щоб ми з вами просто знали, що кожен день нашого життя на нас дивляться очі дітей, батьки або матері яких воюють на фронтах. Я хочу, щоб ми кожен день думали з вами про те, що очі тих дітей, батьки яких загинули, теж дивляться на те, що ми робимо. І щоб ми були і варті, і усвідомлені місії нашого покоління, яке зобов'язане зберегти Україну, поставити Україну на ноги і дати їй такий шлях, який вже ніхто не зможе поколивати ніколи. І ви знаєте, що от починала, дуже знаково, починала наш сніданок маленька дівчинка, яка співала пісню про те, що не відпустіть один одного, навіть якщо вітри, навіть якщо страшно, навіть якщо холодно, навіть якщо дороги не бачиш. Тримайте крила свої разом, тому що це крила любові.
І ця маленька дівчинка, можливо, дала всім нам урок і сказала коротко ті слова, які найважливіші сьогодні в нашому житті. І я говорю вам, не відпустіть один одного, не дайте розімкнути наші крила, не дайте нас знищити і перемогти тим, хто не має цінності і віри в Бога в серці. Давайте будемо спільними. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І хочу зробити одну маленьку подію для мене особисто. Я не знаю, хтось спостерігав чи ні, але нещодавно, буквально, по-моєму, позавчора, у нас був такий важкий ефір, важкий, з лідером фракції блоку Петра Порошенка, Артуром Герасимовим. Я думаю, хто спостерігав, знає, що там була така схватка, знаєте, вже просто там політична кров капала там, і так далі. То я хочу сказати вам, що, можливо, я хочу зараз зробити крок і сказати, що нам треба більше любити один одного, більше довіряти один одному і більше співпрацювати один з одним. І тому я хочу попросити пробачення, якщо я десь там образила Артура Герасимова, чи будь-кого в залі цьому, в Україні, і хочу потиснути йому руку. І ви знаєте, католицьке богослужіння завжди закінчується тим, що люди, які стоять поряд один з одним, обнімають один одного, просять пробачення, тиснуть руки, і так багато служб закінчується. Є можливість сьогодні примиритися, і це має бути кожного дня така можливість для примирення. Ця молитва, вона була саме присвячена руху «Україна без сиріт». І тоді з блаженнішим Любомиром Гузером ми спілкувалися, і він, виступаючи, сказав, що я навіть, коли мені запропонували і сказали про Україну без сиріт, я запитав себе, як це може бути взагалі. І говорю, я молився, і Господь мені відкрив. Це може досягнути в Україні, коли кожна дитина-сирота буде мати людину, яка її любить. Кожна дитина в Україні потребує любові. Нашої з вами любові, любові своїх батьків. На жаль, так сталося, що ця агресія призвела до того, що у нас майже 240 тисяч дітей, які є переселеними особами. ООН каже, що сьогодні більш ніж 1,5 мільйона дітей постраждали від цієї агресії. Ми маємо сьогодні 68 вбитими дітей. Ми маємо сьогодні 186 дітей пораненими. На жаль, я зараз сиджу і читаю новину, що сьогодні вранку знайшли дівчинку 14 років в Волноваському районі, яка була вбита. І діти потребують нашого захисту. Я хотів би, щоб ми молились, особливо молились сьогодні, за наше українське дитинство, за наше підростаюче покоління, за дітей, які будуть сьогодні живуть і мають жити дійсно гідним життям, а завтра будуть створювати власні сім'ї, виховувати власних дітей, займатися політикою, бізнесом, вихованням. Вони прагнуть того, щоб ми дали їм можливість жити повноцінним життям. Молитва за сім'ї в Україні. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді його любить. Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословений рід без невинних. Багатство і достаток у домі його, а правда його пробуває навіки. Книга Псалмів. Дякуємо, Боже, що ти створив сім'ю та заповідав нам любити один одного. Господи, благослови, щоб сім'ї України були міцними та щасливими і будували свої відносини на одвічних цінностях віри в тебе. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним куполем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Благослови кожного чоловіка, Господи, і кожну жінку з мудрістю, любов'ю, вірністю та взаємоповагою будувати свої сім'ї.
Прости та збережи сім'ї України від егоїзму, перелюбу та розлучки. Зціли відносини у кожному подружжі, де є криза. І дай сили, все подолавши, стояти і жити в любові та прощенні. Бо справжня любов, любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить. Любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Перше післання до коринтян. Благослови кожну родину в нашій країні народженням здорових та розумних діточок. Нехай Україна стане країною щасливих сімей. Дякуємо тобі, Господи, славимо тебе, великого Бога, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І покоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а вуха мої наставлені на слухання молитви цього місця. Друга книга Хронік. Боже, звертаємось до тебе в молитві цій і просимо, прости за всякий гріх, який коїться і коївся на нашій землі. Боже, благослови Україну, кожен дім і кожну людину. Боже, благослови все українське військо, капіланів, волонтерів, всіх медиків, котрі рятують життя наших хлопців на фронті. Господи, благослови їх всіх. Вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Виступало так багато цікавих людей, що наша Лівана практично вичерпана. Тому я спробую максимально стиснути свій виступ, але не можу не прочитати декілька віршів з Біблії. Це об'явлення Івана, 21 розділ, 7 та 8 вірш. Переможець наслідує все, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим і невірним, і мерзким, і душегубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Друзі, зверніть увагу. В переліку приречених людей на першому місці стоять лякливі, перелякані, боягузи. Господь каже, вони приречені піти з цього світу назавжди, зникнути в озері, що горить вогнем та сіркою. В Біблії біля 400 разів Господь звертається і каже, не бійтесь, бо коли ваша справа правильна і праведна, я з вами. А коли я з вами, чого вам боятись? В Святому Письмі є багато прикладів, коли зовсім невеличкі армії, натхнені Духом Святим, перемагали ворога, який був в десятки разів більше за чисельністю. Згадаємо армію Ісуса Навіна, армію, а фактично вучку, групу героїв Гідіона. Давайте згадаємо юнака Давіда, фактично хлопчика, який переміг велетня Голіафа. Хлопчик, озброєний камінцем, і Голіаф, який мав найпотужнішу за тих часів зброю. І Давід
з вірою в серці перемагає його. Друзі, віра змінює серце людини. Вона змінює світ. Вона змінює матерію. Справжня віра. Віра свого Творця. Віра в Ісуса Христа. Ви знаєте, наша країна дуже схожа на Давіда, який протистоїть безумному велетню Голіаф. І нащадки Давіда, наші хлопці, які в 14-му році без військової техніки, маючи фактично тільки стрілецьку зброю, зупинили російські орди, які рвалися на захід. Зупинили дуже часто з вірою в серці, віддаваючи своє серце своїй країні. Друзі, багато сьогодні згадували видатну людину, справжнього сина нашої країни, блаженнішого Любоміра Гузара. Вчора один з каналів показав його останнє інтерв'ю, останню розмову з ним, де він склав фактично свій заповіт всім нам, українцям. Він дуже короткий. Він сказав: молиться і працюйте. Молиться і працюйте. Друзі, ця формула, яка відродила провідні сучасні країни світу. Молиться і працюйте. Але для цього потрібна єдність, не розпад. Для цього потрібна любов в серці, а не злоба. Для цього потрібна віра, яка перемагає все. І ми дуже вдячні нашим європейським друзям, які в цьому місяці травня, який завершився, і надали нам безвіз, і фактично ми завершили процедуру схвалення угоди про асоціацію. Це дуже важливо для нас. Але наша країна не є бідний родич, який стукає у двері. Наша країна, наші Збройні Сили, наше інше військове формування сьогодні є щитом Європи, є захистом Європи. Так є сьогодні. І так буде. Нехай Господь благословить наших захисників, захисників усієї Європи. Нехай Господь благословить нашу країну і весь створений їм світ. Амінь. Боже, благослови армію України, яка стоїть на охороні земель своєї країни. Збережи кожного військового, хто боронить від ворога вітчизну. Нехай янголи-хранителі зберігають життя і здоров'я кожного з них. Господи, підніми їх дух, дай хоробрості та мужності в їхні серця. Книга Псалмів. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Оздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена. А ти, Господи, добрий. Вернися, о Господи, визволи мою душу. Ради ласки своєї спаси ти мене. Ісус Христос, зціли поранених та покалічених на цій страшній війні. Зціли душі військових, які повернулися з війни. Зігрій їх серця своєю батьківською любов'ю. Допоможи їм знайти втіху в тобі та жити далі в силі та мирі. Господи, дай втіху тим, хто втратив своїх рідних та близьких в цій війні. Зціли їхні серця і наповни своєю любов'ю. Захисти тих, хто не може себе захистити. Висуши сльози тих, хто плаче. Підкріпи віру тих, хто зневірився. Боже, стань батьком тим дітям, які стали сиротами. Допоможи пережити трагедію і забезпеч всі їхні потреби. Господи,
Благослови Головнокомандуючого Збройних сил України, Секретаря Ради національної безпеки та оборони, керівників СБУ та Міністерства оборони України. Даруй їм надприродну мудрість в прийнятті рішень в захисті нашої країни. Допоможи кожному командира війська в ефективному керуванні своїми підрозділами. Просимо тебе, допоможи нам бути в єдності, допоможи нам зберегти неньку Україну, допоможи усім, хто страждає, тим, хто втратив дім, спокій, близьких через цю прокляту війну. Прошу тебе, Всевишній, поверни наших синів, наших братів, наших сестер із полону. Допоможи нам повернути тіла загиблих наших синів матерям, щоб упокоїлись вони із миром і їхні душі. Прошу тебе, Господи, допомогти знайти всіх безвісти зниклих. Прошу тебе, Всевишній, подай сили материнським серцям, що чекають своїх синів, бо і в цих стражданнях є твоя любов. Прошу тебе, Господи, за всіх нас присутніх, щоб ми всі були вірні волі твоїй, щоб ми чинили по совісті, захищаючи один одного і, головне, захищаючи Україну. Молю тебе, Всевишній, за тих, кого ти нам підчиняєш, щоб ми не ставили себе на перше місце, а були твоїми слугами. Пресвятая Богородице, ти знаєш всі сокровенні думки наших сердець, наші болі та страждання. Ти знаєш, що ми не хочемо цієї війни. Прошу тебе, матір Бога нашого, тримай над нами руку, щоб ми були достойні Божого ім'я. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.